Скандал у Державній митній службі. Громадські активісти звинуватили голову відомства Максима Нефьодова у провалі реформ і покривання корупції на митниці. У чому саме підозрюють чиновника і про які суми йдеться, про це у нашому матеріалі. Затримки вантажів і безпідставні відмови у розмитненні. За даними ЗМІ, з часу призначення нового керівника митної служби Максима Нефьодова, держава недоотримала від митниці понад 15 мільярдів гривень, а скарги від підприємців зросли наполовину. Найбільш кричуща ситуація на одеській митниці. Одеська митниця, за нашою інформацією, і надалі продовжує побори з власників вантажу. Приблизно сума цих поборів в місяць складає до мільйона доларів. Складається таке враження, що фактично реформ немає, а просто відбувається в піар. Неодноразово у ЗМІ з'являлася інформація щодо зростання корупції на Закарпатті після призначення керівником обласної митниці скандального Василя Поїзда, якого пов'язують із екс-міністром доходів і зборів, наближеним до сім'ї Януковича Олександром Клименко. Люди, які, в принципі, і поставили Нефьодова на цей пост, зараз відновлюють свої сили. Розставляються люди для того, щоб відновити потоки, скажімо так, чорного нала, який вони завозять із-за рубежа в Україну. У громадській організації «Стоп корупції» заявляють, що вже неодноразово до них зверталися підприємці, від яких на митниці вимагали хабар. Тим часом обсяги нелегальної продукції, яка потрапляє в країну без перевірок в обхід бюджету, зросли у рази. Є відповідні люди, посадовці, які збирають такі кошти із різного роду підприємців і людей, які взагалі пересікають кордон. Тобто це можуть бути із лісу, із цигарок. Тобто збирається не самих цигарок, а самих автотранспортних засобів. Цифра ця сягає 300 доларів з автомобіля. Ми знаємо про стягування із різних митних операцій, нелегальних, на самій митниці, одній з близько мільйона доларів за місяць. Потім ці кошти піднімаються вище і розподіляються між тими, хто моніторить і являється негласними кардиналами, сірими кардиналами, які здійснюють контроль за митною схемою. На думку активістів, це свідчить про провал або небажання проводити нові реформи у Державній митній службі. Можна прямо стверджувати, що до цієї схеми і до побудови взагалі цих схем мають відношення чиновники, які на даний час очолюють митниці в області, в районі. Ті реформи, які заявлені на даний час, як на нас, вони імітуються. Імітуються в якому контексті? Немає системної боротьби з контрабандою апріорі. Всі заявлені реформи, які були, вони поки що або не дійшли тієї точки, яка би принесла якийсь результат, або вони не спрямовані на досягнення цього результату. Виявляється, що і сам новопризначений голова митної служби є фігурантом гучної кримінальної справи. У Нацполіції та СБУ підозрюють Максима Нефьодова у можливому відмиванні грошей за кордоном, коли він ще займав крісло заступника міністра економічного розвитку у 2015 році. Мова йде про скасування санкцій для понад 60 компаній, які вчасно не отримали валютну виручку за експортовані товари. За даними ЗМІ, ще у 2016 році правоохоронці передали дані кримінального провадження у Генпрокуратуру. Утім, хід справі там чомусь не дали. На якому етапі зараз перебуває розслідування і чи буде доведено справу до суду? Відповідний запит ми надіслали у Генпрокуратуру і обов'язково розкажемо про це. Тим часом громадські активісти вимагають від правоохоронців негайно перевірити можливі факти корупції на митниці. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер.